Вітаю, друзі! Зеленський висловився проти примусової вуличної мобілізації. Президент відповів на запитання німецької журналістки про те, що військові в Україні силоміць ловлять на вулицях людей. І як це обмеження свободи поєднується з захистом свободи України. Неправильно, коли представники військоматів ходили вулицями та шукали хлопців, які не приходили у військомати. Але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі, такі є. Чи правильно це? Абсолютно ні. І вони не повинні цього робити. Тому я й попросив наших військових і депутатів, коли вони будуть готувати цей законопроект про мобілізацію, щоб не було шансів ходити вулицями. Є сьогодні можливості застосування діджитал-формату під час цифровізації. Тим більше, ми є дуже цифровізованою країною. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це питання по-сучасному, заявив Зеленський в інтерв'ю АРД. Друзі, ну кривить душею президент Володимир Олександрович, навіщо ви кривите душею? Вся країна бачила, а ви не бачили примусової мобілізації до цього. Ви не бачили, як в Одесі людей витягували з тролейбусів і трамвайчиків. Не бачили, як по Тернополю бігали, стріляли за хлопцями, ні? І ловили вони, ці ваші воєнкоми, всіх підряд, а не когось там, хто не з'явився в ТЦК. А хапали всіх підряд, чоловіків, висаджували з тролейбусів, з автобусів. А ви кажете, що ні, ну випадки такі є, ну не повинно бути. Виявляється, ви це помітили, тільки коли німецька журналістка спитала. Насправді, це все абсолютно брехня. Ви це знали, ви це поощряли, підтримували, а тепер з'їжджаєте. Щодо цифровізації, ну, будуть електронні повістки чи не будуть? Ви хоча б повідомте, бо Федора ворве на собі сорочку, каже ні. А ви кажете, знайдіть такий вихід. Подивимося. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!